якогось дня закінчиться війна, і ми всі нарешті заживемо. О, як ми всі нарешті заживемо. Затягнемося часом, відростемо, як культіні і рух, як та очна порожня яма, де не підемо. Покличемо загиблих поіменно, і всі прийдуть і будуть так дивитися, аж стигнутиме кров, немов живиться. А поки що, тримайся за живе коріння гори, гріх лікує серце, бо тільки серце уміщає все це, а розум відмовляється і не має.